як старечі очі. Запитати чи не запитати? Щурик тільки з виду тихенький. Насправді він хижак. Велика зубата тварюка. Торкнися до нього, і завтра тебе нема. Розпечуть, проковтнуть, розчавлять. Спитати чи не спитати? Роботу я знайшла недавно. У мене випробувальний термін 3 місяці. У мене удома хворий батько. У нього епілепсія. І я вночі чую, як ця клята хвороба б'є його на ліжку. Як він кричить по-звірячому і стогне. Батько мене завжди любив. Коли я була маленькою, він ніс мене пішки додому за 20 кілометрів. І щоб я не плакала, співав усю дорогу. «Живет моя отрада в високом тюрему». Спитати чи не спитати? У мене квартирний борг за рік. На мені порвані чоботи. Їх можна одягти лише раз або два. За мною стоїть ще десяток претендентів на це місце. Молоді, високі, сильні. Грибуть землю копитами і штурляються ліктями. Пане директоре, якщо я не спитаю, інтерв'ю піде. Його вткнуть на першу сторінку зі знімком. Цей щурик виставить свою лисину, викладе на столі жирні лапки, клац, і знімок готовий. А якісь нововведення за останні роки були? Та що ви? Колектив у нас творчий, є багато задумів. Але все впирається в кошти. Все залежить від виборів. Ну, ви ж розумієте. Що ти робиш, божевільна? Забери мікрофон і йди. Він уже мусолить пакети з гостинцями. У місті тільки говорять про якийсь проєкт. IVT-55, здається, так називається. Він гасить ліхтар. Фальшивої усмішки, зблиснули передні зубки. Кого б гризнути? Сьогодні ввечері я повернуся пізно. Батько лежатиме обличчям до стіни, пом'ята картата сорочка відриватиметься від нього. Не повертаючись, запитає, принесла? Ні, не принесла. Фінлепсин коштує дорого, пробач, тату. Він не повернеться, лише зітхне і почне співати. А в тірім тот високий, ні тхода, нікому. Ви відома журналістка, пищить своє щурик, але постійно без роботи. У вас немає нічого, крім імені. Що це за проект, пане директоре? Здається, зараз він схопиться з крісла, упнеться гострими зубами мені у зап'ястя і вирве шматок м'яса. Кров розтечеться по столу, мов чорнило. Стіл вже темний. Це лише експеримент. В Україні багато самогубців, ви ж знаєте. На 100 чоловік один шукає смерті. Вішальників знаходять у лісосмугах, удома, в робочих кабінетах, біля телеграфу. Суспільне становище, безвихідь. Психотропні усім не введеш. Епідемія 21 століття. Так, у світі цю проблему давно вирішено. Не хочеш жити, пиши заяву в присутності юриста на евтаназію. Мовляв, при повному розумі, добровільно прошу. І не треба труїтися таблетками, утикати руку в розетку чи лізти у петлю. Одна ін'єкція і вічний сон. А майно успадковує ваш заклад? Он ви до чого? Яке майно? Ми ні від кого не вимагаємо. Але ж парламент рішення не прийняв, це протизаконно. Милочко, пищить він крізь зуби. Пройдіть зі мною. Ми знову на першому поверсі. Поринаємо у темний коридор, де висить сіра занавіска. Де щойно бігали санітари. Де пахне старечими тілами, брудними простирадлами. Ми звертаємо у бік і підходимо до ліфту з написом «Службовий». Директор відмикає ліфт, і ми провалюємося вниз у безодню. Зрештою виходимо, і перед очима висвічується напис «ЕВТ-55». Що таке ЕВТ? Евтаназія?
Але чому 55? Це ж моє щасливе число. Він набирає код. Двері відчиняються. Маленька, схожа на труну кімната, оббита металом. На ліжку обличчям до стіни лежить у півтемряві людина. Сиве з ковтунами волосся, гострі плечі, картата сорочка. «Тату!» – кричу у відчаї. «Це ти?» «Я давно написав заяву», – повертається батько. «Так не можна жити. Ми вічно голодні, ти завжди сердита. А вони сьогодні запропонували мені без черги. Він спокійний, тихий, а мене трясе пропасниця. «Тату!» – волаю у відчаї. «Як ти міг?» Повертаюся до директора. «Негідник, тварюка, падло!» Але з'являються санітари, вони хапають мене під руки і... Двоє вийшли з машини і приглушено стукнули дверцятами. Біля воріт їх зустрів Жага. Рука лежала на кобурі, схованій під курткою. «Та не дурій!» – обізвався старший. «Якби я хотів підірвати твою будку, то зробив би це давно. У мене є умова», – хрипло мовив Жага. «Умова? Рвань собача! Якщо пам'ятаєш, умови тут ставимо ми». «Хай скаже», – утрутився молодший. «Не застосовуйте до неї фізичної сили. Щодня ввечері я маю чути її голос по телефону. Ти дебіл? Тоді вона не поїде». Жага вихопив пістолет. «Та сховай свою пукавку. Зараз ми тебе покладемо і вирвемо звідси все, що захочемо», – вихопив пістолета старший. Якийсь час вони мовчки дихали вогнем, один одному в обличчя. «Коли ви її повернете?» надривно спитав Жага. «Коли відробить твій борг?» Жага стояв за воротами, коли ті двоє забирали дівчину. Вона не опиралася, не галасувала, несла маленьку валізу, яка відтягувала їй руку і скрипку. Тендітна у шовковому вишневому плащі і мереживному капелюшку. На її обличчі не було ні розпачу, ні докору, а тільки такий смуток, що батько, глянувши її в очі, присів, обхопив себе руками. «Прости, прости, прости!» – закричав услід. Вона повернулась, бліда як пергамент, тихо сказала. «Не журіться, тато, нічого». А потім знову стукнули дверцята. Машина рвонула з місця, загарчавши, наче звір, що схопив здобич. Жага завмер, боячись ступити крок до будинку, де її вже не було. Горіло всередині. «Та хай вас запроторять навік до в'язниці, хай згорять ваші підлі душі!» Жага овдовів, коли дівчині минуло 10-те літо. Агнеса хворіла 3 місяці, а потім відійшла тихо, як і жила. Дівчинці він давав усе, що міг. Наймав репетиторів, привіз скрипку, комп'ютер, плазмовий телевізор. Проте Вероніка, здавалося, нічому не раділа. Сиділа на широкому підвіконні своєї кімнати, схиливши голову на коліна. Пухнасте волосся обсипало плечі, мов трава. Виростала і ставала схожою на Агнесу. Така ж мовчазна, тиха, як білка. Вона дивилася на нього дорослими зеленими очима. Усе розуміла, кивала головою. Русяве хвилясте волосся поправляла зап'ястям, як мати. І коли вона це робила, Жага відвертався, стиснувши зуби. Чи біг у сад, бив кулаками стовбури корчуватих яблунь і розпачливо ревів. Вероніка навчалася, як усі дівчатка з хороших родин. Чистими тримала зошити і книжки,
Здавалося, їх щойно принесли з магазину. Любила свою музичну школу і вечорами подовгу грала. Скрипка була дешева, на високих нотах попискувала, наче у ній ховався горобець. Батько намагався заговорити про матір, але їхні розмови обмежувалися переглядом щоденника, його запитаннями про вчителів, її відповідями, як скажете, тату. Він ніколи не пестив дочку. Тепер же, коли машина сховалася за рогом, так захотів обхопити її голову змальованим гребінцем і притиснути до грудей. Після Агнеси знайти іншу жінку він не міг. Ті, з якими знався, пили, матюкалися, вили від скабрезних анекдотів. Таких жінок йому не хотілося. У Жаги були гроші. Він приїхав на початку незалежності, купив особняк на околиці міста і розвів пасіку. Пасіка – це все, з чого він мав зиск. Тривалий час жив з родиною осібно, ні до кого не ходив і нікого не впускав до двору. Після смерті Агнеси став прикладатися до чарки. Коли дочка йшла до школи, курив гігантську люльку, пихкав нею і гіркав на служницю. Згодом він став учащати до кафе «Мертвячок» побіля заправки. Залє бензин, а потім сідає за столик біля вікна. Одного разу на підпитку завалився до картярської кімнати. Високий, сутулий у старій джинсовій жилетці Жага поклав на стіл великі, як граблі, руки. «Чий хід?» – спитав, не піднімаючи голови. «Ану, роздавай, або панна, або пропав». Коли йому траплялося вигравати, дарував барменові півсотні. Одного разу приїхали троє чужих. Заставили магазин. Жага заставив джип, потім пасіку і будинок. Часом він вискакував, запалював люльку, з якої валувало, наче з димаря. У нього падали сірники, він кашляв, аж ревіло у грудях. Словом, з картярської того дня Жага вийшов як волоцюга, без нічого. Ті, кому він програв, приїхали за кілька днів і стали щось. «Ми беремо дівчину. Можеш піти зібратися», – буркнув до Вероніки. «А ти не сіпайся, рвань собача!» Жага скинувся, заревів, але ті схопили його за руки, а потім Вероніка вийшла з валізкою і скрипкою. Сказала: «Не журіться, тату, нічого». І дверцята машини стукнули як приклад. Жага ліг там, де його залишили приїжджі. Йому було нікуди і ні до кого йти. Він згорнувся на землі, як згортаються раби, коли стомиться кожна клітина тіла. Було вже холодно, пролітав перемерзлий і пересохлий поодинокий лист. Небо розпростерлося низько над містечком, зачепившись за смужку лісу. Він хотів померти і уже відчував смак порятунку. Холод від землі проймав усе єство. Вероніка здалеку побачила той будинок. Стояв він під горою, немов обіперся об неї. Дах був покритий важким темним шифером, що взявся мохом. Над дахом вирував дуб. Він, мов старий диригент, виставив уперед сухі корчуваті руки. Неподалік росло кілька сосен, які затуляли сараї, комори, склади. Внизу розкинулося озеро. Дівчина подумала, що так можна було б змалювати рай. Оця кована брама, оці страуси, які ходять біля озера. Оця тиша і круглий вітер, який зривається з гілок і гладить обличчя. Її залишили стояти у вітальні. За дверима збоку вона чула приглушені голоси.
старший чоловік, який її привіз, який погрожував зброєю, розпорядився приготувати кімнату. Він також наказав нікуди її не випускати і не давати телефона. Про інші розпорядження вона не чула. Чоловік і жінка причинили двері і перейшли на сварку. Долітали обривки фраз, ніби клапті з отлілої матерії. «Я провалю тобі голову, суча дочко!» Її повели на ліве крило будинку, потім дерев'яними сходами угору. Доки йшли, дівчина чула стогони, крики і схлипування. Спитати боялася, лише зупинялась і прислухалась. І ось вона залишилася у маленькій кімнатці під самим дахом наодинці з дубом, що дивився на неї двома чорними сучками та шарудів по склу. Дуб то свистав, то повискував, то гудів, то розмахував гілками, ніби збирався бігти. Вона зраділа, що була тут не самотньою, і захотіла поговорити з рудим велетнем. Прочинила вікно, поторкала руде сухе листя і сказала: «Добрий день. Ти мене чуєш? Ти бачиш мене?» Але, почувши кроки на сходах, швидко засунула штору. Зайшла жінка з глибокими, мов колодязі, очима. Навкруг голови у неї була обмотана товста чорна хустка з торочками, так що голова здавалася дуже високою. «Так ось ти яка. Тебе Веронікою звати?» «Знаю, я була проти, щоб тебе сюди привозили», – сумно мовила господиня. Жінка стояла біля дверей, наче боялася пройти далі. Немов боялася, що хтось її тут застукає. Раз по раз прислухалась та озиралася в коридор. «У нас тут свого горя вистачає. А вони ще чужу дитину привезли, сироту. Я проти. Але ж ці чоловіки як вовки. Він дуже на твого батька розізлився, розумієш? Лягай, відпочинеш. Відіспись, бо увечері на роботу». Вийшла так тихо, наче прокотився листок. Вероніка не встигла нічого спитати, але прилягла на ліжко і у верхньому одязі заснула поруч із валізкою. Їй приснилося, що вона вдома, що на терасі сидять у білому батько з матір'ю, а вона читає їм Джека Лондона. Потім Вероніка піднімає голову і каже: «Мамо, а хіба ви живі?» «Жива, але тепер я знову маленька і живу разом зі своєю мамою. Тут усі повернулися до своїх мам. А я буду з тобою». У двері постукали, принесли вечерю, шматок сиру, мед і чай. Господиня поставила тацю на столик, наказала переодягтися і зійти вниз. «Та скрипку не забудьте. Музику візьміть обов'язково». Вероніка боялася темних сходів, що скрипіли і прогиналися. Здавалося, от-от вона відірветься і полетить разом з перилами за вікно. Унизу на неї чекав чоловік, який привіз її сюди. Вона вже знала, що він господар, і що йому ніколи ніхто не перечить. Щось не так, хапається за ніж або за пістолет. Високий, сутулий, кошлаті брови і зморшки видають суворий характер і непохитність. Справжній яструб. Дівчина відступила до самої стіни і причаїлася. «Ти відроблятимеш батьків борг», – мовив господар. «Інакше мені доведеться вас обох прибрати. Будеш грати у моєму ресторані. Я для концертів їй давали стареньку скрипку з музичної школи. Але їй більше подобалася своя, що попискувала, немов бавилася з нею. Яструб в останній момент придумав забрати це дівча.
Жага був гострий, твердий, здавалося, не жалів ні будинку, ні машини, ні пасіки. Попихкував люлькою, що застилала усе димом. Дивився собі під ноги. Я сказав: беріть. Ваше. Все ваше. Ясно. У нього є гроші, і він завтра купить новий будинок. Але у якусь мить яструб відчув запах бензину, побачив, що від воріт до хати тягнеться темна смуга під вибіленою травою. Цей гад хотів усе спалити. Цей виродок думає, що знову виграє. Яструб скинувся. Коли вже він когось ненавидів, то з нього рвався вогонь. «Беру твою дівчину, не віддаси, обох покладу». Він зламав жагу, а потім кинув сірника на темну стежку. Коли машина зняла куряву, яструб побачив, що жага лежить на дорозі згорнений, ніби мрець, а вогонь піднімається сходами до дверей. Промимрив: «От то-то!» і натиснув на газ. Ресторан стояв на горі. Зелений ламаний дах і вузькі продовгуваті вікна, які вивершував сонячний знак, видавали цю споруду загадковою, а масивна брама і важкі двері – похмурою. Вероніка стала біля порогу і побачила хлопців у білих сорочках, що лагодили інструменти. Побачила старшого офіціанта, який вибіг на зустріч господареві. Її ніхто не помічав, чи тому, що вона у свої 12 літ була як третьокласниця, чи тому, що тут накривали столи і метушилися. Дівчина сіла біля дверей, поклала на коліна скрипку і прошепотіла молитву, якої колись навчила її мати. «Діво Марія, радуйся!» Згодом прийшов охоронець і ще не вгалас, мовляв, чия це дитина і чому вона зайняла його місце. Тоді яструб вийшов, перевалюючись і широко розставляючи ноги, взяв її за плече, вивів на середину зали. «Це моя племінниця Вероніка. Вона гратиме на скрипці у перерві». «Але ми в перерві крутимо шансон», – заперечив один із хлопців. «Я сказав, гратиме». Яструб скочив у машину і поїхав, а дівчина лишилася стояти ні у сих, ні у тих. Щоб нікому не заважати і не привертати уваги, вона сховалася за штору з боку балкона і там простояла весь вечір. Інколи виходила, здивовано дивилася на оркестр, що гримів і вибухав, але ніхто не згадав про неї. Так, мов би, її не було на світі. Після півночі зала спустіла. Вероніка вийшла, побачила перевернуті стільці, почула брязкіт посуду і знов сховалася. Яструб згадав про неї другого дня. Вона дрімала на трьох стільцях, поклавши скрипку під голову. А коли повернулася у маленьку кімнату під дахом, проспала майже добу. Прокинулась від того, що дуб пильно дивився на неї з надвору. «Доброго ранку! Рада тебе бачити», – сказала дерево. Одяглася, вмилася. До неї знову долітали крики і стогони. Їй стало моторошно. Дівчина дістала скрипку і заграла. Вона поглядала у вікно, де сумували товсті чорні дерева, де замерзло озеро. Усе затихло, причаїлося. Вероніка все грала і грала. Поверталася в дитинство. Там були тато і мама, тераса, оплетена трояндами. Двері причинилися, заглянула жінка з накрученою, мов копиця, на голові хусткою. Дівчина подумки назвала її «Дві голови». «Хто у вас так стогне?» зненацька запитала Вероніка, не давши господині розкрити рота. «Ніхто?» злякалася жінка. «Ніхто не стогне? Тобі учулося? Тоді навіщо ви причиняєте двері? І так щільно?» «Ось тобі й тихоня!» Господиня це подумала і, прикривши долоною вуста, несподівано сказала: «Сьогодні топимо лазню. Це внизу за кухнею, як стемніє, приходь». «Ось чуєте? Знову стогне». На тому крилі у кімнаті тяжко хворий інвалід. «Можна сходити до нього? Я не боюся інвалідів», – зраділа дівчина.
Потім жінка дві голови вийшла, сказавши зачекати її, але так і не повернулася. На дворі смеркалося, Вероніка боялася темних сходів і темних вікон. Вона схопила скрипку, побігла вниз, на той бік коридору, а потім так же хутко злетіла на другий поверх. Зупинилася перед широкими дверима і перевела подих. Прошепотіла батькові слова «або пан, або пропав». І зайшла. Кімната була простора із жовто-зеленими шпалерами, вікном на всю стіну і пальмою. Це була, без сумніву, найкраща кімната в будинку. Дівчинка задивилась на дерево, яке росло. Ті руки відтягли ковдру, перед нею з'явився шмат каніфолю у довгій сорочці. «Підійди, не бачу. Ти хто?» Піднялася тремтяча голова без волосся і втупилась в неї. «Я Вероніка. Ти мала. У який клас ходиш?» «У шостий. Ходила». «А звідки ти взялася?» «Та, звідти», – махнула рукою. «Тебе викрили? Виміняли?» «Ні. Мене виграли у карти». Голова знову впала на подушку і важко дихала. Тонкі руки нервово сіпали простирадло. Здалося, хворий заснув, але він тут же відкрив очі, пильно подивився на неї. Вона зніяковіла і зап'ястям поправила волосся. Хворий ввімкнув світло, клацнувши вимикачем під ковдрою, і все дихав, дихав, ніби не міг надихатися. Вероніка схопила скрипку, побігла сходами. Знизу чулися голоси, і піднімалася пара, схожа на дим. У лазні було темно, як у погребі. Єдина лампочка ледь освітлювала полички і таски. Підлогу залила вода так, що доводилося бродити. Пахло розбухлим деревом і березовим листям. Вероніці зробилося страшно. Вона вилила на себе тазок води і уже рушила до виходу, коли на порозі стала господиня. Дівчина завмерла. У жінки була коса до п'ят. Коли вона розпустила її, то все тендітне тіло покрило чорне, як руно, волосся. Ось тобі й дві голови. Такої краси Вероніка ще не бачила. Минали останні дні листопада. Ночами налітали шалені вітри, гнули й ламали гілля та кидали його на шибку. Дуб то сичав, то висвистував, то ревів, неначе велетні хотіли його вирвати з корінням. За ніч кімната у піддащі так вихолоняла, що вранці вода у кухлі затягалася тоненькою кіркою льоду. Цей похмурий будинок з вузькими сходами і безліччю кімнат, комірок, балкончиків давно потребував ремонту. Вероніка згадувала свій дім, де батько щоліта наводив лад. А тут, здавалося, ніколи не фарбували підлогу, бо вона сіра і у тріщинах, не білили стіни, які подекуди вкрилися рудими плямами. У будинку щодня бігали, поспішали, носили якісь ящики, коробки. На кухні вічно щось варилося, підгорало, парувало. Усім було ніколи. Всі були чимось заклопотані й похмурі. Тільки до неї, здавалося, нікому не було діла. Господар наказував, щоб вона грала, але оркестранти набрехали, ніби грати вона не вміє. Яструб розпорядився, аби Вероніка допомагала на кухні. Але ті не знали, як поводитися з дівчиною, чи гримати на неї, чи боятися її. Виходило, що Вероніка днями сиділа у себе на горищі або ходила на ушпиньках темними сходами і зазирала по кімнатах. Якось унизу біля кочегарки вона знайшла гору книжок. Обережно під ковтиною
переносила їх до своєї кімнати. Вероніка любила господиню за незлобивий характер. Колись навіть попросила в неї теплого одягу, і та принесла своє дівоцьке пальто та пухову хустку, якою, напевне, підв'язувалися, бо краї були витягнені, як хвости. Пальто сягало дівчині до п'ят, але вона обгорнулася ним і нарешті зігрілася. Господиня помовчала, а потім взяла її за руку і шепотом сказала, що про неї питав Ніл. Вероніка спочатку не збагнула, про кого йде мова. Виявляється, людина в сорочці, яка лежить у світлій кімнаті, зветься Нілом, і то син господарю. Піди до нього. Йому сьогодні краще. Пограєш? Але ж він старий і сердитий. Що йому розповідати? Дві голови розридалися. Йому 14 років, розумієш? Тільки 14. Дівчина збентежилася. Це все через мого чоловіка. Крамниці грабує, п'є. Може голову людині провалити? Стільки гріхів на наш рід. Господиня втерлась фартухом і вийшла. Відтоді Вероніка щодня заходила до Ніла. Коли він лежав, укрившись з головою, здавалося, що у ліжку немає нікого. Вона не обзивалася, а виймала скрипку і мовчки починала грати. За вікном стіною пролітали поодинокі птахи. Вітер кидав галузки з дерев, наче милостиню промерзлій землі. Сірі хмари металися з одного боку в інший, а сонце вже не один тиждень ховалося за свинцевою брамою ранньої зими. Дешева скрипка звучала тоскно, попискувала, нагадувала про дощі, сніги. Але Вероніка відгонила сумні спогади. Поруч було стільки смутку, що вона по-дитячому шукала розради, наче квітки в темному лісі. Знову і знову уявляла терасу, оббиту трояндами, батька з матір'ю, що сиділи в плетених кріслах і усміхалися до неї. «Тату, де ти? Чому не шукаєш мене? Чому не провідаєш? Я так давно не була вдома і не знаю, чи цвітуть на вікнах калачики». У Ніла була тепла кімната. Вероніка проводила біля хлопця цілі дні. Спочатку їй було страшно дивитись на нього, але поступово звикла. Допомагала хворому сісти на ліжку, підкладаючи подушку під спину. Розправляла ковдру, брала його руки у свої і перекладала їх. Вона завжди дивувалася, чому в нього такі тонкі, такі важкі руки. Коли мати приносила їжу, дівчина обережно годувала його з маленької срібної ложки. Інколи Ніл не хотів ні їсти, ні розмовляти. Лежав, відвернувшись до стіни, стогнав. А Вероніка годинами дивилася у вікно стіну, де проходило звичне сіре життя. Там, як у телевізорі, пульсували люди, вантажівки, тварини. З боку вікна відчинялася квартирка, дівчина висипала туди крихти для синичок. Того дня Нілові було здоровіше. Вероніка розповідала йому смішні історії зі шкільного життя. Ніл дрібно хихотів, морщачи лоба і піднімаючи плечі. Несподівано на порозі став яструб. Витріщився на Вероніку. «Ти чого тут ошиваєшся? Ану, геть на кухню! Мести! Сходи місяцями не миють!» «Рувань собаче!» «Тату, чого ви? Геть, я сказав!» Яструб бризнув слиною на Вероніку. Вона кинулась до дверей. Голова Ніла лежала на подушці, сіре із сивиною волосся, зморщений лоб. Він прикрив обличчя рукою і голосно хапав повітря. «Тату, навіщо?» – видихнув Ніл. Здавалося, він би міг винести будь-які побої, витерпіти будь-які тортури, але не це. Яструб рвучко заходив по кімнаті, зупинився біля ліжка. «Ти, мій сине, повинен розуміти. Все у цьому домі має заробляти гроші, все і всі». «Тату, ця дівка теж коштує грошей, і немалих».
Ти не посмієш. Я саме хотів тобі це сказати. На обличчі батька з'явилася облудна, солодка усмішка. Хлопець піднявся на ліктях, але тут же упав на подушку. Тоді хай тебе навік запроторять у в'язницю. Хай уб'ють твою чорну душу. Ніла била пропасниця, а він усе кричав з надривом, ридаючи, безсило мотаючи головою. Яструб вийшов. Він знав усі закамарки свого великого прогнилого будинку, але не знав душі цієї істоти, яка була його єдиним сином. Вероніка сиділа в кімнаті, усе чула і молилася. На мить уявила, що у безмежному всесвіті їх тільки двоє. Вона – чужа, зайва, одинока дівчина і приречений хворий хлопець. Людям до них байдуже, бо усі мають якесь призначення. Вероніка схопилася, побігла сходами до кімнати Ніла. Яструба вже не було. Вона легко торкнулася холодної, майже прозорої щоки хлопця. «Не плач», – мовила шепотом. «Скоро настане весна». І вони обоє уявили, як набубнявіють пуп'янки, і з них вицвітуть зморщені клейкі листочки. Як полетять на дорогу черемхові пелюстки, як на озері зажовтіє латаття. А потім настане літо, і сонце випалить листя, висушить озеро, сумно додав Ніл. Знову все поверне на зиму. А коли пройшла задишка, додав: «Я відчуваю, що нас хтось бачить і про нас думає. Я напевне це знаю. Віриш?» «Це тільки Бог. Бог!» – вигукнула дівчина. «Він думає про нас. Він хоче нам допомогти. Я молитимуся, і ти піднімешся з ліжка. Ти ходитимеш, Ніле!» У двері постукали, зайшов лікар. Став ехкати від морозу. Вероніка взяла скрипку і мовчки рушила до дверей. Її обличчя ще сяяло, на ньому ще світилися сльози. Вона кинулася до кімнати, аби зберегти нерозтраченими останні думки. За кілька хвилин на сходах почула розмову між лікарем і яструбом. Прочинила двері. «Як він?» «Рахунок пішов на дні і на години». «Може би ще крапельниці?» «Це вам вирішувати». По обіді Вероніка сиділа біля вікна і читала Нілові «Північне сяйво» Джека Лондона. Здавалося, хлопець дрімав, обіпершись об подушки і стуливши повіки. Його сіре обличчя тамувало муку. Лише інколи повіки здригалися, і на обличчі з'являлася усмішка. Несподівано Ніл підняв голову і запитав її: «А чому ти не граєш мені? Де твоя скрипка? А що з тобою трапилося?» У відповідь запитала Вероніка: «Як ти захворів?» «Нічого не трапилося. Бог карає мене за батькові гріхи. За батькові, розумієш? Ти давно такий? А тобі не все одно, давно чи не давно? Ти ж а батько злиться. «Ти одужаєш!» Ніл махнув покрученою рукою, відгорнув ковдру, і вона побачила тоненькі скоцюблені ноги. Це були ніжки немовляти, які чомусь перестали рости. У неї затремтіли руки, її зморозило, начебто стала свідком злочину. «А ти ходив до школи? Ти вмієш читати?» запитала, щоб не мовчати. «Загадай мені якийсь приклад на додавання. Трициферове, чотирициферове, будь-який. Можеш? Усно». «Піду вже»,
бо мені якось холодно. Піду вже. Ніл важко дихав, починався напад астми. Побудь іще. Хочеш, я відгадаю твої думки. Ось подумай щонебудь про майбутнє. Вероніка виглянула у вікно. Далеко на пагорбі стояла машина, схожа на батькову. Але як могла там опинитися батькова машина? Ти так часто дивишся за вікно, хочеш утекти? А хто мене випустить, може ти? Відповіла похапцем майже сердито. Я подумала, у мене є думка. Можеш відгадати про що? Запала мовчанка. Потім Ніл, перемагаючи задишку, мовив. Ти подумала погано? Спробуй щось іще. Ну от, засміялася вона, а ще хвалився. Ти уявила мене кажаном з людським обличчям. Неправда, застрибала Вероніка. Але зустрілася з його поглядом, замовкла, присіла біля ліжка. Її свідомість зненацька пронизала думка. Він може в будь-яку мить померти. Ось тепер вона з ним розмовляє, він дивиться на неї, і тим часом його вже не стає. Не страшно, вимучено усміхнувся Ніл. Всі люди від народження починають умирати. Віття дерев гуло свистало, стовбури скрикували, поскрипували у шибку. Вероніка задрімала, а потім схопилася. Їй привиділось, мов би над нею низько пролітають хмари. На одній з них лежить Ніл. Їй стало жарко і захотілося пити. Ніч була сніжно-світла. Кучугури стояли як гори. Вона хотіла зійти на кухню і почула внизу приглушені голоси. Про усе домовлено. Нічого не буду перегравати, гудів господар. Продати дівчину. А як він з'явиться по дитину, що ти йому скажеш? Уже з'являвся 112 разів. Де він, ти його бачиш? Бійся Бога, дитина ж невинна. У борделі таких люблять. Пішла геть рвань собача. Дві голови схлипнула і вийшла в коридор. Господар грюкнув дверима, так наче хотів їх вирвати і забрати з собою. Вероніка стояла, мов примерзла, не могла поворухнутися. Господиня піднялася сходами до сина, присіла біля ліжка, розв'язала накручену на голові хустку. «Мамо, а Вероніка не допомагала вам мити голову?» «Допомагала, а як же?» «Мамо, а скажіть, яка вона гарна, яке у неї пухнасте волосся, як вона його відкидає за п'ястям?» «Вона тобі в думці?» «Як згадаю про неї, так плачу, що скоро вмирати. Як же нам бути? Як же нам відпустити її, синочку?» Затужила жінка, поклавши голову біля сина. Після півночі, коли вітер почав ущухати і знову повалив сніг, до кімнати Вероніки увійшла господиня. Розбудила її, не вмикаючи світла, наказала одягатися. Спустилися сходами, які серед ночі, здавалося, не репіли, а скрикували. Вони різалися по молодому глибокому снігу майже до пояса. Вероніка поверталася до вітру, пила той духмяний вітер на повні груди, здійнялася з завірюха, і уже за якусь хвилю від слідів залишалися вічка. Далеко на пагорбі з'явилася пляма. Потім від неї відділилася постать і кинулася їм назустріч. Поволі сніг ущух. Вероніка оглянулася на похмурий будинок, що залишився позаду, на дуби і сосни. І тут у Ніловій кімнаті стало видно, як удень. Вікно-стіна дивилося на неї з подивом і сумом. Несподівано там висвітилося величезне Нілове обличчя. Ніка здригнулася і скрикнула «Дивіться!» Але ні її супутниця, ні батько нічого не помітили. «Там Ніл! Ніл у вікні! Дуже великий Ніл!» – закричала вона. Кинулася бігти назад, упала, заголосила. І її голос
затамували в собі сніги. П'ятниця, 14. Вікна згасли ще до півночі. Він і собі вимкнув світло. Але за шибкою панував молодий сніг, і було, мов, у досвіта. Серце билося, як у пітерської молоді одяг виглядав як лахміття. Позавчора група українських студентів приїхала до Санкт-Петербурга для роботи над дипломними. Тема «Андріани, Микола та Євген Гребінки» серед творчої молоді Петербурга його зацікавила найбільше. У списку навпроти цієї теми професор поставив плюс, а потім до нього підійшла Андріана. Професор працював з ноутбуком і, не відриваючись, запросив її сісти. «Скажіть мені, шановна», – мовив чистою українською мовою без акценту, – «скільки хвилин свого дорогоцінного часу ви плануєте присвятити темі?» «Як це?» – спантеличено промимрила Андріана. «У вас же, мабуть, велика культурна програма. Петергоф, Палац Петра, Ермітаж. У мене програма тільки за дипломною». «Та невже?» – скептично мовив професор, проте вперше підняв очі на студентку. Наступного дня гості з України влаштували презентацію у педуніверситеті. Стужа, попри звичку не бувати на таких дійствах, пішов і навіть сидів в одному з перших рядів актової зали. Він не міг не піти. Народився в Україні. Там була похована його мати. І хоча більше 40 років прожив у Пітері, любив це місто, вважав його своїм рідним, але навіть випадково почути слово часом щеміло всередині, як рана. Студенти виступали бравурно й дотепно. Три дівиці, по-старечому перев'язані хустками, вихилялися і співали суржиком – «Бузина, бузина, на городі бузина, як заглянув бузину, кум цілує куму». У залі присвиснули: «Давай, хохлуха, давай!» Потім виступив мер обласного центру і мовив: «Як тут правильно в залі підмітили, ми хохли, да, ми хохли, приїхали до вас, кацапів, давайте будемо дружити. А щоб ви про нас не забували, ми привезли вам свою продукцію. Ось такі огірочки консервують на нашому заводі. Гарні, га? Та ще під 100 грамів. А хрумтять!» Стужа відвернувся і подумав: хто знає, як там з дружбою, а з наукою у них сутужно. І тут побачив, що через прохід від нього сиділа та сама студентка Андріана Сорока. Обличчя в неї горіло, дівчина нахилилася і затулилась руками. Відчувши його погляд, піднялася і пішла до виходу. Коли Стужа потрапляв у компанію гарних жінок, починав кепкувати, сипав дотипами, управлявся у сарказмі і зверхності. Але краса й покірність, розум і вірність не поєднані. Черговий раз у цьому переконавшись, професор забивався у далекий куток. Зривалося одруження, і він підсумовував, скільки навколо підступу і зради. Того дня вони ходили по набережній. Стужа довго мовчав, а коли вона заспокоїлася, глибоко зітхнула і задивилась на воду, несподівано запитав: «Звідки ж ти прилетіла, пташко сіренька? Вам теж сподобалися хохли у шароварах? Сподобалися наші клоуни?» — саркастично мовила дівчина. «Не кричіть, Андріано». «Кричатиму, кричатиму, бо так не можна. У нас є культура. За нами народ від самої Київської Руси».
від Володимира Великого і княгині Ольги. За ними Шевченко, Франко, Кобилянська, Ліна Костенко. А ми, куди не їдемо, прогинаємося. Виставляємо себе на посміховисько. Ось тепер перед вами, москалями. Несподівано для самого себе професор обняв Андріану за плече і притулив до себе, тільки на мить. Ви не смієте, не смієте. Смію. Я хороший москаль. І я теж народився в селі, на Чернігівщині, як і ви. У селі мала дівиця. Чули таке? Під Прилуками? Скрикнула Андріана. Ви жартуєте? Їдеш трасою з Ніжина, а потім буде невелика долинка і поворот направо. Там ще ряд тополь. Не може бути. А я із великої дівиці. Це сусіднє село, знаєте? Професор народився не там. Але йому хотілося якось прихилити до себе це дівча. Він бачив копії її документів і земляцтво вигадав на ходу. Очі Андріани сяяли. Вона говорила про те, що сталося з Україною, з людьми. Її високий голос звучав надривно, але стужа її не зупиняв. Андріана червоніла, завелася, як горобець у віхоло, цвірінчала і цвірінчала про Україну. Хай пограється в патріотку, доки не вийшла заміж. А там загубить усе між пелюшками і горщиками. Вона тим і хороша, що має у голові смалець, думав професор. Андріана зупинилася, пильно подивилася йому в очі. «Та ви ж глузуєте з мене!» Глянула з докором і побігла на... Думаєш, твоя сутулість, сивина і звичка мружити очі її хвилює? Пройдений матеріал. Спочатку їй потрібно дипломну, потім кандидатську, потім квартиру. А після ти загримиш у будинок для престарілих, щоб не затьмарювати її зоряний простір. Другого дня, коли стужа зайшов на кафедру, Андріана Сорока сиділа у куточку біля книжкової шафи і гортала збірник спогадів сучасників про Євгена Гребінку. Привітавшись, недбало кинув на стілець зім'ятого, мов пожованого портфеля. Андріана сиділа у блакитній блузці. Коса була гладко зачесана і підібрана на потилиці. Хтось вітався, хтось грюкав дверима, хтось подавав йому руку. «Пробачте», тихо сказала Андріана. Я учора поводилася надто емоційно. Всі його наміри щодо шикування цієї дівчини розвіялися. Він передумав читати їй мораль, але натомість похмуро запитав. А ви знаєте, хто матеріально допомагав Шевченкові у петербурзький період? Микола Гребінка. Він був на той час відомим архітектором. «А знаєте, де помер Тарас Шевченко?» Професор показав їй будинки, які спроєктував брат байкаря Микола Гребінка. Повіз в останню кімнату Тараса. Щось таке було у ній незвичне, мов опинявся наодинці з проліском. Коли знову повернулися на кафедру, він майже не дивився на неї, але бачив такою, як уранці, у блакитній блузці з темним вузлом волосся. «Андріано, ви носите обручку на правій руці. У вас хтось є?» «Хтось та є. Але ж і ви не самотній чоловік». Стужа не очікував такого сміливого повороту справи. «Я запитую не просто так. Важливо, чи є у вас наукове майбутнє?» Бабуся-секретарка принесла на яскравій таці каву. Його завжди дратувала ця особа з тоненьким хвостиком сірого волосся, яка мала звичку човгати по підлозі і все винюхувати, вивідувати,
носити у собі огром зайвої інформації. Ходяча флешка. Але тепер професор роздягнувся, і дівчина побачила свіжий комір його сорочки, сліпучо-білий шарф. При яскравому світлі він здався їй ще старішим. Червонувате обличчя, худа, сутула постать, а волосся таке ж біле, як і шарф. Професор сидів рівно, напружено, похмуро дивився через товсті окуляри, і дівчина зрозуміла, щось його пригнічує. Потаємні думки Андріани. Коли стужа обійняв мене на набережній, я відчула його тиху, спокійну ніжність. Пізніше зрозуміла, що це був тільки порух. Професор на якусь мить пожалів мою жалість до України. Але у ту мить його сіре, шорстке пальто здалося мені рідним. Захотілося, щоб титулований скептик зняв окуляри і поцілував мене. А він торочив щось безглузде про сучасні віяння у літературознавстві. У стужі дні були розписані по хвилинах. Він уже не ламав звичного графіку, але за дивним збігом обставин з Андріаною бачився щодня. У коридорах, читальному залі, фундаментальній бібліотеці. Одного разу навіть пробурчав, коли зіткнувся з нею в університетському буфеті. «Шановна, годі мене переслідувати. Я ж вам не парубійко». Андріана спалахнула. Дівчина за кілька днів зібрала товсту папку матеріалів. Коли професор побачив результати її праці, то здивовано скинув брови. Від'їзд запланували на п'ятницю. За кілька хвилин до 9:00 він під'їхав до гаражів. На майданчику вже нікого не було. Глянув на годинника. Годинник зупинився. На передньому сидінні лежали матеріали і знімки, які він мав би вручити Андріані. Запитав себе, а навіщо? Ця розумниця сколихнула уяву, а далі що? Приїхати в Україну? Посидіти із нею в кафе? Потім з'явиться якесь гевало і начистить йому фізію. Повернувся, сів за кермо, але рушити не міг. У машині був запах молодого листя. Її запах. Вона стояла перед очима сумна у блакитній блузці із розсмиканою косою. Він уявляв, як 10 хвилин тому, після бурхливого прощання з російськими студентами, українські пурхнули до автобуса. Дехто через скло показував листок з номером мобільного, хтось усміхався, а хтось плакав. На снігу лежала забута троянда з припорошеними пелюстками. Він вийняв мобільний. Побачив великі літери і цифри. П'ятниця. 14 січня 2011 року. 11-та. ДТП, начебто серйозне, відповів той. Професора, мов, ударило струмом. І ось він стоїть неподалік обгорілого Ікаруса. Навколо міліціонери у формах. Розходимося, громадяни, розходимося. Медики в халатах, кров на снігу. Нікого не пропускають ближче. Здалеку видно місиво чорних тіл, серед яких чиясь обгоріла рука. Немов кликала на допомогу. Він здригнувся. «Може, я сплю?» Хаотично прослизнула думка. Стуже різко повернувся і майже побіг до автомобіля. «Що ми значимо у цьому світі? І чого варті наші дослідження, ідеї, досягнення, коли ось так одним порухом може все зупинитися? Все. І ми не владні перед смертю і перед часом. Хто і коли прочитає дипломні цих дітей?»
Чоловік у натовпі саркастично мовив. У режисера не вистачило коштів, і він відзняв останній кадр – катастрофу. Стужа різко повернувся, почав шукати його обличчя серед інших. Але не знайшов. Якби знайшов, убив би. Відчиняючи дверцята, подумав, треба було б запитати про живих. Але поклав голову на кермо, якийсь час сидів непорушно, потім поїхав. У цю мить він не міг, не хотів нічого знати. Кожна клітина його тіла пульсувала думкою, а раптом. Професор згадував учорашню зустріч з Андріаною. Він запросив її додому на каву. Думав, ця рум'яна патріотка засоромиться, відмовиться, а вона пішла. Стужа наказав їй постояти біля дверей, а сам кинувся прибирати з перед очей шкарпетки, що лежали у коридорі біля черевиків. Накривати рушником безнадійно обгорілу сковорідку з рештками яєшні. Зрештою махнув рукою і відчинив двері. Як на лихо кава закінчилася, Андріана поставила у маленькій каструльці воду, покришила туди велике зморщене яблуко, що знайшла на кухні. Він поривався піти у магазин, але боявся її залишити наодинці зі своїм гармидером. Вони пили яблучний чай з фісташками. Дівчина була у тій же блакитній блузці. Розсмикана коса спадала до пояса. «Ти пахнеш листям», – тихо сказав професор. «Коли ви приїдете в Україну?» «Не знаю, може, скоро. Я дуже чекатиму, дуже-дуже. Тоді я вирушаю прямо сьогодні». «Мені пора», – піднялася Андріана. Професор узяв її косу, обгорнув навколо своєї шиї. «Нікуди тебе не пущу». Дівчина легко вивільнилася з його обіймів, підійшла до дзеркала. Тепер у кімнаті було дві Андріани. Стужа подумав, що та у дзеркалі назавжди залишиться тут. Несподівано вона заспівала. Її тихий сріблястий голос – здивував його. Він стояв, немов заморожений. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. «Ти знаєш цей романс?» Після паузи через силу спитав Стужа. Андріана змовчала і не прощалася. Накинула хустку, пішла до дверей, немов боялася, що він спитає номер мобільного або адресу. Він так і стояв у коридорі, заворожений її співом. Тепер ось сидів у машині, його рвав розпач. Несподівано для самого себе у пориві він заговорив до Бога. Молитва Стужі. «Господи, я тобі не вірив і ніколи нічого тебе не просив. Ти чуєш мене, Господи, милосердний і милостивий? Зроби так, щоб Андріана була жива. Я, старий Гульвіса, пияк, славолюб, візьми моє нікчемне життя. Ти знаєш, скількох я образив, скільком перейшов дорогу, скільки разів я бажав високої посади. Візьми, Господи, моє нікчемне життя і поверни на землю це дівча. Жити треба тим, хто облагороджує світ. Я молюся тобі, Господи, стаю перед тобою на коліна». Я прошу вас, поля і ліси, гори і ріки України, моліться за Андріану. Стужа говорив у голос, одночасно тримав руки на кермі і не щувся, як його машина зупинилася перед будинком. Він гримнув дверцятами, піднявся на другий поверх, важко дихаючи і не відпускаючи поручнів. Ледве діставшись до ліжка, випив ліки, упав і заснув намертво. Професор не бачив, як високо в небі радилися зорі, і несміливо тупців між ними місяць. Не чув, як дзвенів телефон, мов порикував дворовий пес, бо не знав, будити господаря чи не будити. Він пропустив вечірні новини, і диктор у телевізорі, якого не випустили на поверхню, здивовано розводив руками. Другого дня вранці Стужа знайшов свіжу сорочку, випив свій дьоготь, який лише